А так ты хотел по мне стрелять с дистанцией? Ну да. Я думал, ты так хотел. Дэвид. А вот он около грузовика. А то скажешь, когда я отбегу. Так там дерево. Бежи до грузовика. Давай. Але ж мені придеться потом його покинути. Давай, їб уже. Тюбіло. А ти що, без слушателя, да, стріляв? То ж мені жалко рушити на це. Вон вон зверху бежить, видиш? Ні. Так, вон чужий. Так. Стріляєш? Чекаєш, щоб він вийшов на поляну. Бо я буду стріляти, щоб без активу стріляти. Так, що вийшов. Потеряв сознання, ну може, що треба. Вот он, Вася. Ми один одного тримаємо на прицілі. В коридорі? Ні, він біля флагу. Я був коло флага, що, блядь, я його ламав. Він буде справді. Буває в кімнаті всіх, я ж не знаю, я зов. Я ж з топором. Я його бачу. Ти почуєш, що він крукав, може там міну почує? Я кажу, я А он лук-пик взял в руки! Открыл дверь! Открыл дверь! Опа! Ес, я врываюсь! Давай! Я в середине, я... Ты там лутаешь!